Наступна літера – літера нашого нареченого – БИ! І потяг осінньої, якомусь літера не сподобала, та вибиває з конкурсу. То не м'який знак, а БИ! А таке саме, можна себе перекрутити. Всі хлопці по куту здають майже, правда? Потяг, яка після літера не сподобала. Дружба і дружка, щось там нічого. А знаєте чому? Вони славу там попили на фуршеті, ви їх за скоро звідти забрали. Дружба з дружкою, на фуршет далі. 20 грам підкріплення, як то кажуть. Дружка сі облизувала, і ти сі далі. Поїхали, танцюємо. Гуляємо за пава. Наступна літера – літера К. Каже, це найсильніше. Низько-низько. А той машина так буде по куту цілі літери здавав, ні? О, нарешті взяв, як то кажуть, свої руки, правда? Кік-кік-кік. Хлопці, тільки ту маленьку риску там не той води, малюйте. Риски не треба. Хто піде? Так, де старосту трошки лишили? Ну, та староста, я ходив до школи, яку знаю, як є, так він зробив, знаєте. Ну, добре, обласні старости і старостіння. На фурше за нашим молодям, пан староста, 20 грам. Ми поїхали далі, танцюємо. Хто я ходив до школи, так і добре літери, я вам так скажу. Наступна літера – літера Я, яблуко. Ой, ми сім сподобала, ке? Там якийсь дерків, то буде Я. Ви так зробили, що... О, знову? Супер. Дивіться, хлопці сі взяли трошки за голову. Свої руки. Я. Володята, що там? Хто вибуває? Іван і Марта вибуває з конкурсу. Молодята так вирішили, що ви хочете 20 грам за їхню здоров'ячку. Обласні кіпарі. Так, поїхали далі, танцюємо. Ви молодці. Наступна літера, як той мужчина каже, м'який знак, йому сі сподобав, зараз мені сі паде, о, за голову, каже, сюда. О, то сі що стало? О, що? Швіце зміниш, бо тіло є що, так? Падайте на коліна, дівчинка трошки, що ви? Плитка чиста, ні? Я там взагалі не знаю, що там ще робить, так? Там такий явний, але такий підкаплушний, як то казати. Що ти? Там риб, ні. Риби була дівчина до гори. А то хлопець внизу. Ну, той пан не знає, що має з ним робити. А хайте й ту голову, йо. Зафіксуйте. Що, не я? Ну, але сам хотів м'який знак, розумієте? І що, та пара вибуває, так? Та вони самі всі здають. Вони хочуть, може, 20 рампи. Щасливо вам життю. Так, поїхали, танцюємо, у нас три пари, о! Самі вправніші.
Наступна літера, літера ти. Ти. О, дівчатка вихішне. Так, не повторювати, та вже пара зробила, записувала. Друга. Молодець. Можна на плече сказати? Володяна, хто там не дотягає до літера? Оленка і Володя не дотягає до літера, вибувають з конкурсу в області Дібарі. А в нас фінал, шановні гості. Ох, то щось буде. Поїхали, танцюємо. Наступна літера ши. Школа! Хто ходив до школи, то всі літери знав і знає ши. Ноги до кури, каже. Жінку, ти її не пришити мене. А, то є супер. Шановні гості, давайте облисками визначимо, хто за ту пару облисків. Я думаю, рішення прийняла громада наша, що там та пара, правда? Що, ще раз? Сіко. Ще раз переграємо літери? Опана, таке ще не було. Давайте. Та літера, літера Ри, риба. Але то не думайте, що там якийсь знак. Як то всі стоять? Хлопці, що мають з дівчатами зробити? І ні, а ви мова трошки інакше, чекайте, чекайте. О, о, ви що? А ви казали, що вони не перемогли. Довели, що зробили правильно літеру. Я думаю, молодята, вони перемогли та пара. Від молодят якийсь сюрприз там. Щось таке. А, молодята каже, на фуршет там все є. Сюрпризи, сюрпризи. Облиски всім учасникам, ви є молодці. Запрошуємо знову-знову всіх гостей. Але все одно їм якісь шампанське там спрезентуйте, щоб вони пам'ятали, що вони не даремно робили то і виграли. Так що молодята зараз щось вас там порадують чимось. Поїхали всі до танцю.